У цій невеличкій і затишній майстерні п'ятеро друзів творять мистецтво. Цілими днями вони займаються різьбярством. Разом працюють вже 10 років. Хлопці можуть вирізати з дерева буквально все, що завгодно – від ложки до кількаметрової скульптури. Із матеріалом їм пощастило, адже мешкають різьбярі в лісистому гірському краї. Тож можуть дозволити собі обирати найкращу для роботи деревину. Ну, легше, напевно, працювати з вільхою, з липою. Це мені подобається, м'які породи, добре з ними робити. Якісь твердіші теж, ну і непогано, що виглядає там кай горіх, чи ще якесь, просто важче робити. На роботу різьбярів сьогодні, як і кілька століть тому, чималий попит. Зазвичай хлопці виготовляють на прохання людей різні фігури. Комусь прикрасити домівку, комусь підготувати подарунок на день народження. Замовлення отримують із обох боків Карпат, надсилають свої роботи і в Росію. Найбільше, кажуть, полюбляють вирізати ікони, чи то в церкву, чи в квартиру, яку беріг. Готові майстри і до незвичних замовлень, яких теж чимало. Та бувало так, що заказували все і в Москву, там буддійський монастир. Буддійський монастир бойових мистецтв, там різні статуї Будди, цих воїнів, тхармопалів, ну і таке проче. Там остальне, що там ще. Заказали тепер на статую Христа розп'яття у Києві. Вже велика п'ятиметрова. Що з того будемо видіти? Не бояться майстри експериментувати. Подеколи роблять музичні інструменти. Зокрема, тепер взялися за виготовлення дерев'яної електрогітари. На Закарпатті такого, так думаю, що ще нема. Не скоро буде. Це в нас з нами працює один майстер. Ну, він професіонал свого діла, як бачите. От, це він був ініціатором. Так, він працював на заводі колись в Росії. От, і тепер вирішили відновити і ручної роботи, це все вийде електрогітара. Треба просто вже покласти буде фарш, потенціометри. Про свій заробіток хлопці скромно замовчують, проте кажуть. На хліб вистачає, скажімо, навіть на масло. Різьбярі розповідають, раніше подібних майстерень у Рахові було більше. Тепер же залишилися одиниці. Чимало людей їдуть із глибинки до обласного центру, чи в пошуках кращого заробітку, чи опановувати інше ремесло. В Рахові ж різьбярі сьогодні активно готуються до Різдва, адже треба виготовити чимало атрибутів святкування, наприклад, вертеп.